Знаєте, сьогодні до нас на свято Миколая. Прийшов Миколай і привів гостей наших. Це міський голова Боярської міської ради Добрівський Тарас Григорович. Давайте його привітаємо. Добрий день. Він прийшов до нас. Він знає, що ви діти. У нас сьогодні діти які слухняні. І Миколайчик приносить подаруночки слухняним діткам. А не слухняним що дітки? Різочки. Але я думаю, що ви сьогодні всі слухняні і різочки нам не приніс. Не міський голова, не ми вам не даруємо, бо ви в нас сьогодні слухняні. Так ось? Також у нас є представники від об'єднання. Ще скажіть мені, будь ласка. Ми разом. Ми разом. Об'єднана організація від Юракова Олександра Дмитровича. Сьогодні Миколаїв. Також прийшли вас привітати. Також у нас є, немає сьогодні представників, але ви отримаєте подаруночки від Боярського міського голови, від представників ми разом, об'єднана організація Юракова Олександр Дмитрович, від Соколенка Юрія Володимировича та від дитячого садочка. Ви чекали подаруночки, діти? Чекали. Ви слухняні? Ну, будемо надіятися. Нічка тиха, таємниця.